За дитячу поліклініку на Стрийській заступились у Кабміні і скасували скандальне рішення про продаж. Сталося це напередодні аукціону, на якому і планували збути 236 квадратів. Організатор торгів – Міноборони. Саме цій структурі і належить приміщення. 19 років тут на правах оренди працювало педіатричне відділення другої поліклініки. Проте на початку лютого медикам повідомили – їм тут більше не раді. Історію скандального виселення телеканал НТА розповідав кілька тижнів тому. Тоді на захист лікарні стали батьки, адже її пацієнтами є 3,5 тисячі діток. Незалежно від обставин, ми би так просто з того приміщення не вийшли. Будемо просити міського голову звернутися до чиновників Міноборони з тим, щоб ті 50 квадратів, які знаходяться поруч, але не належать поліклініці, теж би передали нам в користування для того, щоб ми могли розширити цю поліклініку.